навчання в карантинних умовах. Садочки та школи Луцька цьогоріч по-особливому готуються до зустрічі з вихованцями. В умовах пандемії неординарно проведуть і святкову першовересневу лінійку та найголовніше – засоби захисту та дезінфекції. Начальниця управління освіти і науки Зіновія Лещенко каже, провели цілу низку нарад як з керівниками, так і педагогічним складом навчальних закладів. Упродовж кількох крайніх днів інспектували кожну школу та садочок на готовність. Було придбано антисептики, попередньо дезінфікуючі засоби, розвезені, закуплені ще раніше, коли ще не було тих умов, їх достатньо, в достатній кількості, тим паче, що ми мали період дистанційного навчання. Закуплено установки з безконтактними дозаторами антисептика. А також маски та рукавички. З новацій будуть відчинені усі входи та виходи, включно з аварійними, аби не було великого скупчення. Діти навчатимуться у дві, а то й три зміни, навіть у тих закладах, де раніше цього не було. На усіх входах чергуватимуть працівники, які мірятимуть температуру та стежитимуть, аби кожна дитина дезінфікувалась перед тим, як потрапити до класу. Не буде кабінетної системи, хіба так, як ми порадили нашим керівникам, коли викладання фізики, хімії, біології є необхідним. Презентація дослідів, які не можна перенести, то або в мультимедійному супроводі, або якщо все-таки це має бути візуалізація і прикладна сторона навчання, то перевести дітей так в кабінет, щоб вже з початком уроку і на коридорах не було інших дітей. За потреби педагоги також вдягатимуть захисні щитки, однак наразі над цим в управлінні освіти працюють, бо пізно, стверджує Зіновія Лещенко, отримали вказівку згори. Загалом, якщо підбити суму по усіх засобах захисту, включно зі щитками, які ще поки у планах закупівлі, з бюджету витратять близько 3 мільйонів гривень. На святкову лінійку потраплять не усі. Подію планували, враховуючи розмір пришкільних територій, здебільшого перший дзвінок почують лише учні перших та 11 класів. Присутність родичів взагалі виключається. Даруйте, шановні батьки, бабусі, дідусі, ви будете за територією, така установка для закладів дошкільної освіти. І заодно прошу вас вибачення, якщо ми хочемо, щоб діти були здорові і освітній процес був не в дистанційному форматі, відносимося з розумінням. Щодо дистанційного навчання, то це можливо, стверджує головна освітянка Луцька, однак тоді весь процес лягає на плечі винятково батьків. Щоправда, педагоги, провівши опитування, відзвітували, що бажаючих гризти граніт науки разом зі своїми чадами вдома на сьогодні менше 5%. Якщо ж не доведи Боже, так трапиться, що хтось з дітей у садку чи школі захворів, на двотижневу самоізоляцію йдуть усі класом або ж групою, включно з педагогом. Про надбавки вчителям за роботу в особливих умовах і мови бути не може. Головне, каже Зіновія Лещенко, аби вчасно виплатили те, що є. Варто зауважити, що вже є питання з оплатою праці педагогічному складу. Уже на сьогоднішній день ми знаємо, що більше 10 мільйонів буде не вистачати з державного бюджету, і завжди цю суму бере на себе місто. То якщо нам держава дасть надбавки за функціонування в особливих умовах, ми будемо тільки раді. Тобто невідомо, що чи буде таке? Чи... Я думаю, що не буде. У Луцькому ліцеї номер 3 підбивають, так би мовити, останні штрихи. З вулиці підбілюють, кухарі вже пораються на кухні. І все це під пильним оком головного по господарці Ігора Оксенчука. Чоловік каже, на другому поверсі саме проводять контрольну педраду, а він разом із техпрацівниками працюють над завершенням поточних питань. Умови всі для того, щоб діти навчалися, всі готові. Будемо проводити, розподіляти дітей між корпусами. Тобто молодший блок буде окремо заходити, старший блок буде окремо заходити. Привезли на майже 80 з чимось тисяч гривень, привезли антисептика, поставили 3 стійки, 2 стійки стоять тут, а стоять, 1 стійка стоїть біля центрального, ну, біля молодшого блоку. Вчителі майже всі отримали, ну, вже майже всі отримали маски і отримали рукавиці. Дозавершують ремонтні роботи фасаду та деяких внутрішніх приміщень, розставляють дезінфікуючі установки, розкладають книжки на парти. В 9-й школі кипить підготовча робота. Директор навчального закладу Олександр Дубина каже, в цілому до навчання готові. В принципі, ми готові прийняти діток і з нетерпінням чекаємо цього моменту. Школа підготувала запасні виходи, через які будуть заходити і виходити діти. Ми вимушено цього року йдемо в другу зміну, тому що не поміщаємося і з метою розведення дітей в часі і просторі прийняли таке непопулярне рішення. Перший дзвінок проведуть на спортмайданчику, де будуть присутні лише учні перших та частково 11 класів. Це буде з дотриманням дистанції, швидко, без витрачання зайвого часу. Педагоги своєю чергою теж вже метушаться у стінах школи, готуються до початку навчального року.
Ми готові до всього, тому що те, що було дистанційне, ні вчителі, ні діти, ні батьки цього не хочуть, тому що всі замучились, дітям потрібне спілкування, де й вчителям потрібне спілкування, і все ти не можеш документально чи в зумі навіть показати дітям, тому що ми всі за навчання. Нічого, потерпимо, будемо надіятися, що це закінчиться. У шостий клас цьогоріч іде Аміна. Нині з мамою Катериною заходили забрати деякі підручники, бо решту вимушені купувати за власний кошт. Заодно з'ясовували, як відбуватиметься процес навчання. Говорять, що на уроках вроді би зніматися, а на перемінах бути в масках. От це єдиний момент, що я вважаю, що потрібно бути завжди в масках. Я думаю, що все вийде, все буде добре. Головне – маски і дезінфекція рук, тому що дійсно це існує. І всі повинні розуміти, що ми всі відповідальні за це, кожен. Навчитися по-новому – навчатися. Таким кумедним принципом в умовах пандемії керуватимуться усі учні та студенти. Кажуть, людина до всього звикає. Ймовірно, так буде і на цей раз. Вікторія Притулюк, Микола Гусар, Перший ТВ Луцьк.